Бути пильними та обережними зовсім не запорука того, що вас не пограбують у транспорті чи не обчистять автомобіль або взагалі його вкрадуть. Такі випадки реєструються сотнями, але, схоже, поліція не надто переймається крадіжками. У суспільстві занепокоєні, що подібні справи безслідно зникають у стінах районних управлінь. У якості таких розслідувань на власному прикладі переконалась Тетяна Беспалюк. Понад місяць тому я стала жертвою злодіїв. У доволі людному місці мою машину обікрали. І це добре видно на камерах відеоспостереження. Ось я заїжджаю на паркінг. Не встигаю завершити маневр, чую удар, відчиняю двері. Хтось кричить, що трапилась аварія і потрібно викликати поліцію. З телефоном в руках виходжу розбиратися. Бачу чоловіка кавказької національності, який запевняє, що все добре, лише хотів двері відчинити і зачепив мою машину. Діалог триває секунд 30. За цей час інший шахрай відчинив передні двері і викрав сумку з документами. Сховав під курткою та спокійно пішов. Поліція відреагувала оперативно. Все зареєстрували та за годину надіслали фото чоловіка, який мене відволікав. Я його впізнала. На ранок фото видалили і сказали, що загубили нитку розслідування. І такі випадки не поодинокі. Хоча в поліції кажуть, ситуація за рік змінилася на краще. Злочинів менше, розкриттів більше. А іноді винні і самі жертви через свою необачність. Розумію, вам здається, що поліція, ну ми ж не можемо так от... А крім того, злочинцю потрібно ще й довести його злочин. А чому вам було не закритися і не зателефонувати відразу 102? Поки поліція шукає слід, мене атакують нові шахраї. За два дні мені телефонують, кажуть, за 2000 гривень речі віддадуть. Окрім поліції, ніхто про крадіжку не знав. В інтернеті і жодних соціальних мережах оголошень не писала. Звідки у шахраїв мій номер, не маю уявлення. Я звертаюся до Подільського управління за допомогою. Саме там моя справа. Мені кажуть, неділя, вихідний, телефонуйте завтра. В інтернеті швидко знаходжу цей номер і коментар до нього. Это мошенник, вор. По статье проходит в розыске. Далі знову йду неофіційним шляхом. Допомагає колишній правоохоронець. За тиждень дає і фото, і навіть паспортні дані злодія. Це дійсно громадянин Грузії. Вони працюють у Києві вже років 4. Це, що на фото вас відволікав, він без офіційного місця проживання. Їх у Подільському райвідділі точно знають. Вони на площі Шевченка часто зависають, там біля ломбардів. У Подільському управлінні таку інформацію спростовують. Ніхто її нічого не кришує. Це старі стереотипи, з якими ще люди, скажімо так, ну, не можуть розпрощатися. Відбулася реформа, і я вам скажу, що я в цю реформу вірю. Кажуть, з 25 січня до сьогодні у моїй справі активно працюють, але поки нічого нового. У Подільському управлінні він не попадався. Якщо, може, в місті Києві він і вчиняв будь-які злочини, да, де я розшукувався, але безпосередньо по Подільському району, ну, у нас таких випадків не було. А це вже інший потерпілий. Його авто приблизно рік тому теж у схожий спосіб обікрали. Забрали документи та понад 4 тисячі доларів. Визвав міліцію Подільський район, приїхали, познімали відпечатки пальців. Ну, на цьому все. Тобто, ні діло, ніхто нічого не заводив. Я один раз обратився, вони сказали, що це висяк і нет смисла заводити діло. На цьому все. У райуправлінні натомість кажуть, повідомлення Дмитра Романова про крадіжку до них взагалі не надходило. За 10 днів від попередньої крадіжки мій автомобіль знову обікрали. Цього разу у Деснянському районі. Вибили скло та викрали недешеве остаткування. Всі заяви я написала, але жодної відповіді і тут немає. Тетяна Беспалюк, Віктор Зеленков, «Факти ICTV».